Доброго ранку. На Інтері перші новини середи. У студії працює Володимир Андрієвський. Ще трьох прибічників екс-нардепа Ігоря Маркова перевели під домашній арешт. В Одесі суд змінив запобіжний захід раніше заарештованим учасникам акції проти затримання екс-депутата. Нагадаю, в ніч із 22 на 23 жовтня соратники Ігоря Маркова штурмували обласне управління міліції. Будівлю тримали в облозі, що правоохоронці не могли вивезти колишнього депутата до Києва. Екс-парламентареві закидають хуліганство та організацію побиття учасників пікету в Одесі у 2007 році. У Донецьку міліція розшукує чоловіка, який обстріляв пасажирський автобус. Це сталося напередодні в день. Автомобіль «Жигулі» сірого кольору обігнав автобус. Чоловік, який сидів поруч із водієм, кілька разів вистрелив по його вікнах. На той час у салоні було майже півсотні пасажирів. Ніхто з них не постраждав, але ремонт та заміна вибитого скла коштуватиме 40 тисяч гривень. У нас розбиті три скла. Значить, вот в этом месте стояла коляска с ребенком. Коляска была повернута лицом к стеклу. И мама просто успела дернуть коляску, отодвинуть коляску к двери. Ну, естественно, пассажиры были все в шоковом состоянии. Скорее всего, это был пневматический пистолет. На место выехала следственная оперативная группа. Произвела осмотр с участием эксперта. Сразу на месте допросили очевидцев, свидетелей. Ну, в настоящий момент устанавливается лицо, совершившее данное преступление. Торти, свічки, але зовсім не святкові і на бездоріжжі. Мешканці гірського села Кут Івано-Франківської області відзначили 100 годин з початку протестної акції. Чого вимагають, розбиралися наші кореспонденти. Мешканці Косівського району протестують чи не кожен місяць, але в гірському селі Кути акція стала безпрецедентною. Терпець урвався минулого тижня через стан доріг і вантажівки, які практично знищують дорожнє покриття і шкодять будинкам. Сотні людей заблокували трасу обласного значення і міст, що з'єднує Івано-Франківську та Чернівецьку області. Протестує молодь, літні люди, жінки з дітьми. П'ятий день я тут сутка не стою. У мене троє внуків, у мене діти, пора зробити якийсь порядок. Велелюдно тут і вночі. Одна група змінює іншу. Табір розбили біля дороги. Чергують хто в наметах, хто в машині. Так маємо коцики накриватися, бо вночі холодно. Так в таких умовах ночуємо. По 4 години, по 5. Люди розчаровані. Кілька днів тому влада запевняла, ремонт траси розпочнуть. Навіть техніка з'явилась. Дорогу не ремонтували. Ями так як були, так і лишились. А ви приїхали, вони повтікали. Оцей тракторист проїхався отою дорогою нашою і вернувся назад. От і все. До бунтівників приїхали чиновники. Запевняють, всі обіцянки виконали. Техніка на дорозі, тож ремонт триває. У відповідь свист і невдоволення. Техніка вон де працює. Котя, мама моя, йой-йой-йой! Біля траси відбулася і позачергова сесія сільради. Хто за, хто утримався, хто проти. Одноголосно. Депутати не тільки підтримали рішення селян, але й внесли свої пропозиції. Підняти громади, інші сіли, перекрити всі під'їзні дороги до Косова. За працю 4-5 днів закінчиться харчі і бензина. А поки протестувальники відзначили перші 100 годин з початку акції тортами з запаленими свічками. Кажуть, готові навіть зимувати, поки не полагодять дороги. Інна Жмутольга, Вихованська, Зиновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Вибух у центрі столиці посеред дороги на перетині вулиць Прорізної та Пушкінської прорвало теплотрасу. Тиск був настільки сильним, що бруківка буквально розлетілася навкруги. Каміння пошкодило припарковані поруч автівки. З-під землі бив гейзер гарячої води. В результаті аварії близько сотні найближчих будинків лишилися без гарячої води та опалення. Комунальники обіцяють полагодити трубопровід уже сьогодні. Разом проти підтоплення. Як попередити стихійне лихо, буковинців навчали італійці. У містечку Новоселиця стартував проєкт, ініційований Європейським Союзом. Рятувальники, міські голови та науковці разом оглянули місця, що потерпають від підтоплень. Потім обговорили план з попередження та подолання наслідків надзвичайних ситуацій. Вже незабаром на Буковині планують створити волонтерську бригаду, яка здійснюватиме цивільний захист населення. Ось
Насамперед треба сповістити населення про загрозу. На березі річок встановлюють спеціальні прилади, які вимірюють рівень води. Коли вона сягає критичної позначки, волонтери одразу ж відправляють смс-повідомлення людям, аби вони могли якнайшвидше покинути зону ризику. У аеропорту Монреаля на злітній смузі загорівся літак. На борту, коли почалася пожежа, було 2,5 сотні людей. Вогонь спалахнув у багажному відділенні і салон почав швидко заповнюватися димом. Для евакуації пасажирів та екіпажу відкрили усі виходи і розгорнули надувні трапи. Кілька пасажирів, терміново покидаючи літак, дістали незначні поранення. Причини загоряння розслідує спеціальна комісія. 2 сотні людей влаштували акцію протесту у центрі Лондона. Вони вийшли на Вестмінстерський міст, аби висловити обурення невдалою економічною політикою британського уряду. Протестують проти зменшення зарплат. Крім того, вони невдоволені високими розцінками на електрику і опалення. 4 провідні енергокомпанії країни планують різко підвищити тарифи. На знак протесту лондонці влаштували публічне спалення рахунків за спожиту електроенергію. Аналогічні акції відбулися ще у кількох містах Британії. Населення переживає період жорсткої економії. Субсидії або істотно урізані, або скасовані зовсім. Зарплати в людей малі, особливо у бюджетників. Людей похилого віку взагалі поставили перед жахливим вибором. Або тепло в оселі, або їжа. Це абсолютно неприпустимо. Треба покласти край ненажерливості енергетичних компаній. Бути чи не бути зимовій олімпіаді у Мюнхені – це питання місцеві жителі вирішуватимуть на референдумі 10 листопада. Саме від результатів голосування залежить, чи подаватиме місто заявку на проведення ігор у 2022 році. Тоді як Осло, Стокгольм, Пекін та Львів уже заявили про бажання стати господарями зимової олімпіади. Україна задекларувала свій намір напередодні, а 14 листопада направить офіційного листа до Міжнародного олімпійського комітету. Переможця мають оголосити у липні 2015 року. Чудова ідея провести зимову олімпіаду в місті, яке за півстоліття до того приймало літні ігри, та організувати урочисту церемонію на тому самому стадіоні. У випадку перемоги ми станемо першим містом, яке спромоглося підготувати умови і для літніх, і для зимових видів спорту. Український супертяж Віталій Кличко поки що не збирається вішати боксерські рукавички на цвях. Чемпіон світу за версією WBC має намір захистити свій титул вже наступного року. Про це Кличко-старший заявив на конгресі Всесвітньої боксерської ради у Бангкоку. Наразі офіційним претендентом на пояс української легенди світового боксу є канадець Бармейн Стіверн. Нагадаю, що влітку Віталій отримав серйозну травму, але зараз йому вже значно краще. Востаннє наш чемпіон виходив на ринг у вересні 2012-го. Тоді він нокаутував німця Мануеля Чара. Історичний удар. Один з найкращих гольфістів планети Тайгер Вудс першим надіслав м'яч з Азії до Європи. Полем для гольфу став Босфорський міст, який з'єднує 2 континенти. На ньому облаштували трав'яне покриття, з якого американець і переправив спортивну кульку на захід. Задля шоу організатори навіть на 20 хвилин перекрили рух автотранспорту. Проте водіїв це не засмутило. Швидше навпаки потішило, адже вони стали свідками надзвичайної події. Це все, про що ми встигли вам розповісти. Наступний випуск новин вже о 7:30. Бажаю вам вдалого дня і лише позитивних емоцій. А чим дивуватиме ранок на Інтері, дізнаєтесь просто зараз.